великою приємністю вітаємо вас на святкуванні десятиріччя почесного консульства Королівства Бельгія у місті Львові. Міністерство закордонних справ України видало екзекватуру Ярославу Гарцулі на право виконання функцій почесного консула в межах консульського округу, що охоплює 4 області Західного регіону України. За 10 років почесним консульством виконано колосальну роботу з розвитку та зміцнення зв'язків між Королівством Бельгія та Україною. Йдеться насамперед про значне залучення бельгійських інвестицій, а також підписання угод з представниками бельгійських бізнес-структур. А також про безліч реалізованих спільних заходів, про щоденну інформаційну, консультаційну та юридичну підтримку громадян Бельгії. З великою приємністю запрошуємо до привітального слова надзвичайного та повноважного посла Королівства Бельгія в Україні Алекса Ленарца. So it is my honor and my pleasure. Для мене велике задоволення святкувати разом з вами десятиріччя відкриття почесного консульства Королівства Бельгія в Україні та призначення Ярослава Гарцули почесним консулом його величності короля Бельгії. This anniversary marks це десятиріччя плідної праці, наукової, освітньої праці між Бельгією та Україною. But the ties between Lviv, the city and the region. Але зв'язки наших двох країн, вони є значно довшими, так, і ви мали можливість, знову ж таки, на другому поверсі ознайомитися із бельгійським мистецтвом. Amazing palace and you can see that you have treasure. I didn't know that you had so treasure and you have Flemish paintings. Of course, we celebrate today. І ми маємо нагоду святкувати не просто десятиліття консульства, а десятиліття, так би мовити, призначення на посаду містера Ярослава Гарцулу і, зрештою, його команду, дружину і всіх, хто забезпечував, так би мовити, гарний зв'язок між двома країнами. So before this celebration, перш ніж відкриттям почесної церемонії, я мав нагоду поспілкуватися із львівськими журналістами, і вони мене запитали, чому я власне обрав Україну. Well, my answer was a little bit long, so I will only say the conclusion. So моя відповідь була занадто довгою, але я вам скажу головний висновок. Я вибрав країну, яка має великі виклики. And I sincerely believe. Я щиро вірю у світле майбутнє вашої країни і вашого регіону і міста Львова. Because you have a huge potential, a high level of education. Оскільки у вас є високий потенціал, у вас високий рівень освіти, я відвідав два університети, поспілкуюся з студентами і можу засвідчити про високий освітній рівень. And moreover, хотілося б зазначити, що ви вибрали 5 років тому правильний напрямок, це напрямок європейський. Thank you for celebrating with us the 10 years of the Honorary Consulate of Belgium in Lviv. Thank you. Дякую. Велика честь бути сьогодні з вами. Я думаю, в цих прекрасних стінах ми переймаємося атмосферою дипломатії, культури, розвитку суспільства. Я думаю, що не секрет ні для кого той факт, що Львів дипломатичний давно закарбував себе на карті України як одне з тих міст, яке зосередило неабияку увагу світу до нашого міста, до нашого регіону. Дуже приємно сьогодні бути на святкуванні десятиріччя з дня відкриття консульства Бельгії. Я думаю, що ми всі єдні в тому, що пан консул є одним з найактивніших серед дипломатичного середовища, невпинно і часто працює над тим, щоб Бельгія і Україна ставали ближчими, як то кажуть, з першим десятком вас. Дякую. Розпорядження Львівської обласної державної адміністрації.
Про нагородження за багаторічну сумлінну працю, високий професіоналізм, вагомий особистий внесок у розвиток міжнародного співробітництва Львівської області та з нагоди десятиріччя діяльності почесного консульства Королівства Бельгія в місті Львові оголосити подяку голови облдержадміністрації Гарцулі Ярославу Івановичу, почесному консулові Королівства Бельгія в місті Львові. Ця велична постать завжди була поруч з вами. Вам така пам'ятна хвилина. Дякую за вашу працю. Пане надзвичайний повноважний посол, пане голово обласної адміністрації, пане заступнику міського голови, ваше пресвященство, шановні пані і панове, народні депутати і представники дипломатичного корпусу, від імені обласної ради вітаю вас всіх з такою поважною річницею. Повноцінно вітаю дружину, яка весь цей час з почесним консулом, весь колектив, і бажаю великих-великих звершень. Все тільки починається. Бельгія виправила своїм представником в цьому регіоні пана Ярослава Гарцулі про дипломатичну присутність Бельгії в цьому регіоні. Я сподіваюся, що ми зустрінемось на таких урочистостях не тільки з нагоди 20-ліття, а я не помиляюсь, називається Бельгія така далека, така близька. Завдяки пану Ярославу це дуже активно відбувалося на реалізацію всіх благодійних проєктів, які відбувалися в нашому регіоні, спрямовані на допомогу потребуючим дітям і вирішення дуже багатьох цих речей. Функції бельгійського консульства поширюються на 4 області – Франківську, Тернопільську, Волинську та Львівську області. З 1912 року по 1939 рік в західному регіоні України існували 3 бельгійських консульства. На цей час найбільшими інвесторами в нафтовий бізнес були бельгійські компанії, які працювали на території Борислава. Лише через 70 років вперше в незалежній Україні було відкрите почесне консульство Королівства Бельгії, яке працює понині, і нам вже 10 років. Я як почесний консул виконую свої функції згідно Віденської конвенції, захищаючи права бельгійців та бельгійських компаній на території Західного регіону України. На теренах Львівської області працюють 45 бельгійських компаній, і все більше і більше вони створюють робочі місця і є активними платниками податків, і цим я дуже горджуся. І так, шановні друзі, ми взяли старт. Готуємося до святкування вже 20-річчя консульства. До зустрічі і до нових звершень. Ярослав Гарцула вручає українську вишиванку, створену спеціально для посла Бельгії в 3 кольорах бельгійського прапора. Dear honorary consul, dear Yaroslav, if you want to join me, because I have a special gift, I ask it to my Minister of Foreign Affairs, of course. It's not given by me, it's given by the King of Belgium. On proposal of the Minister of Foreign Affairs, so you will receive now the Order of Leopold. Відзначення Ярослава Гарцули з боку надзвичайного і повноважного посла Королівства Бельгії в Україні пана Алекса Ленардса найдавнішою та найважливішою нагородою на національному рівні у Бельгії – орденом Леопольда, що прирівнюється до Героя України і присвоєно титул лицаря-шевальє. Ця нагорода присуджується людям з високим статусом, яких відзначають за багаторічну діяльність або за видатні заслуги, вручається виключно після затвердження королем Бельгії. Хотів би подякувати сердечно пана посла за таку несподіванку і побажати йому успіху, і щоб бельгійські стосунки між Україною та Бельгією завжди розвивалися, були активними. І бельгійські компанії, які працюють, всі компанії зараз будуть ще більше збільшитися і будуть працювати на території Львівської області, так як в нас є вже 45 компаній. Я думаю, на протязі 5 років ми їх прибільшимо трошки.
що дякуємо за підтримку і дякую, пане посол, за довіру. Архієпископ Мечислав Мокшицький вручає Ярославу Гарцулі номерну срібну медаль від імені святійшого папи римського Бенедикта XVI. Зараз на вас чекає музичний дарунок у виконанні заслуженої артистки України Лілії Коструби.